час спілкування у владних кабінетах медичні працівники повідомили, що у Смілі спостерігається стрибок захворюваності на COVID-19. Після тривалого затишшя у Смілі днями додала ще одна хвора жінка похилого віку. А учора і сьогодні зафіксовано ще три підтверджених випадки. Знову за два дні три випадки. Вчора один і сьогодні два випадки. Знову поліція і вірус. Тобто підтверджених, так? Підтверджених. Це не жуткуйте з вірусами. А це контактні чи це нові? Значить так, два нових, а один контактний. І він полізе ще. І дівчатки наші в цих костюмах по всьому городу і беруть по 36 чоловік. Безплатно. На своїй сторінці у Фейсбуці начальник відділу охорони здоров'я Сміли Микола Стуженко повідомив, черговий хворий – це контактний з попередньо виявленою хворою її чоловік. Його стан задовільний, стаціонарного лікування не потребує. Керівник ОСББ будинку поінформований про виконання необхідних заходів. Сімейні лікарі постійно на контакті з хворими. Поліція повідомлена про осіб, які перебувають на амбулаторному лікуванні на дому. Про двох хворих, виявлених вже сьогодні, поки інформації немає.